Вітаю, дякую, Тетяно. В ефірі програма Факти о восьмі ранку до Одеси зайшли заморські військові кораблі, а саме турецький фрегат TCG Сіджі Салей Райс і протичовновий корвет TCG Буюкада. Їх візит проходитиме в рамках турецьких військових навчань. Морська зірка. Навчання проходять в Чорному і Мармуровому морях з 26 березня по 5 квітня. В рамках заходу в порт турецькі кораблі разом з військово-морськими силами України проведуть спільні навчання. А командири турецьких кораблів зроблять візит до голови Одеської області. У вихідні дні кораблі будуть відкриті для екскурсії, а 2 квітня вони покинуть одеську гавань. На Одещині правоохоронці викрили з незаконного обігу арсенал зброї. Чоловік у гаражі на території гаражного кооперативу у місті Чорноморськ зберігав три револьвери, пістолет Макарова, снайперську гвинтівку, автомат Калашникова, два автомати Калашникова модернізованих зі складним прикладом вкорочених, два глушники, ручний кулемет Калашникова, дві термічні гранати та майже півтори тисячі набоїв різного калібру. На даний час вказана особа затримана порядки статті 208 КПК України. Відносно неї порушена кримінальну справу по статті 263 Кримінального кодексу України по факту незаконного зберігання вогнепальної зброї. Проводяться слідчі оперативні тарашукові заходи по встановленню каналу надходження вказаної зброї, а також де можливо, вона використовувалася. В Одесі відбулось перше засідання новоствореної робочої групи громадської ради МВС. Робота її налаштована на проведення експертизи діяльності Міністерства внутрішніх справ та антикорупційної експертизи нормативно-правових актів, які воно розробляє. До складу групи увійшли Одіс одесити, які прагнуть змінити життя на краще та мають можливість окреслити нагальні проблеми нашого регіону і запропонувати варіанти їх вирішення. Під час зустрічі обговорювалися організаційні моменти майбутньої роботи. У нас на сьогоднішній день такі робочого групи створені в 12 областях. Уже такі робочого групи зараз формуються у всіх областях, відповідно, там десь. На виході в нас ще 4-5. Громадська експертиза передбачена постановою Кабміну, затверджена процедура і так далі. Тобто, відповідно до всіх цих процесів намагаємося і намагатимемося максимально залучати робочу гру. В Одесі у день гумору 1 квітня буде змінено схему руху громадського транспорту. Зміни торкнуться таких номерів автобусів та маршрутних таксі номер 111, 117, 121, 130, 146, 175, 185, 203, 220 А та 242. Також буде внесено зміни в схеми тролейбусних маршрутів номер 7 та 9. Роботу тролейбуса номер 2 буде призупинено з 9 години ранку до 14.00. Більш детально про зміни в русі громадського транспорту можна дізнатися на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями. В день без опадів. Вранці туман, повідомляє гідромецентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря в день 8-10 градусів тепла. По Одеській області 8-13 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці порядку 90%. Вдень В день зменшиться до 80%. Схід сонця о 6.38, Захід о 19.24. На автошляхах області вранці туман. Видимість обмежена – 200-500 метрів. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск фактів о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій.